Зустріч двох прем'єрів. Закарпаття із робочим візитом відвідали Денис Шмигаль та прем'єр-міністр Словацької Республіки Едуард Хегер. Зустрілися на КПП «Ужгород-Вишня-Нємецьке». Тут посадовці оглянули стан прикордонної інфраструктури, роботу стаціонарної скануючої системи та обговорили можливість розширення діючого пункту пропуску, створення на території можливість пішохідного перетину кордону, а ще створення нового КПП «Спільного». Функціонування спільних пунктів пропуску та організації спільного прикордонно-митного контролю. Є спільне бачення доцільності запровадження такого контролю в пунктах пропуску, які плануємо будувати в майбутньому, наприклад, Соломонова чи Ярна. Також під час візиту міністри побували у спеціалізованій загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 4 із поглибленим вивченням словацької мови. Денис Шмигаль підкреслив, що співпраця у сфері культури та захист прав національних меншин завжди були пріоритетами у двосторонніх відносинах зі Словаччиною. Для України також ключовим є збереження мережі шкіл із вивчення української мови та підтримка із боку словацької держави української освіти в Словаччині. Сьогодні ми обговорили можливості збільшення поставок природного газу в Україну через територію Словацької Республіки. Це може відбуватися у відповідності до домовленостей операторів газотранспортних систем наших країн. Під час робочої зустрічі високопосадовці обговорили і питання про функціонування міжнародного аеропорту «Ужгород» на взаємовигідних умовах, а також поглиблення співпраці в інших сферах. Словаччина є одним з ключових партнерів України у сфері енергетики. Сьогодні ми обговорили можливості збільшення поставок природного газу в Україну через територію Словацької Республіки. Прем'єр-міністр Словаччини Едуард Хегер разом із колегами за круглим столом представили стратегію двосторонніх відносин з Україною. Документ, який готували кілька місяців групою словацьких експертів на чолі з радником прем'єра та експерта з України Олександра Дулеби. Словацький прем'єр розповів, визначили 8 сфер, над якими працюватимуть. Не можемо обмежитись тільки деклараціями. Ми потребуємо зробити наше співробітництво більш інтенсивним і конкретним. І тому на сьогоднішню зустріч ми принесли цілий пакет документів. Цей пакет можна розділити на три основні частини: імплементація угоди про асоціацію з ЄС, реформи міжурядових комісій, які існують між нашими країнами, та третя – регіональний розвиток. У планах робота над визнанням відповідності промислової продукції, розвиток телекомунікаційних технологій, фінансове співробітництво, підтримка нацменшин тощо. Посадовці переконані, результати зустрічі будуть помітними вже через півроку. Ми говорили і опрацьовували ці заходи дуже конкретно. Ми їх обговорювали кілька місяців, вони є дуже конкретними. Реалізація цих планів наших урядів є дуже важливими, як для громадян, так і для країни. Такою загальною дискусією ми визначили ці всі сфери, які ми будемо реалізовувати спільними зусиллями, і я впевнений, у нас все вийде. Прем'єри домовилися активізувати співпрацю в реалізації курсу України на європейську та євроатлантичну інтеграцію. Підтвердили спільну зацікавленість в інтеграції України до європейського ринку електроенергії та природного газу. Дійшли згоди, що військово-технічне співробітництво є перспективним напрямком для подальшого розвитку взаємовідносин. Домовленості закріпили підписами. Заяви підписують прем'єр-міністр України Денис Шмигаль та прем'єр-міністр Словацької Республіки Едуард Гегер. Зачинася царин уняв підпису сполучного вигласення. Сполучне вигласення підписує председа влади України Денис Шмигаль, а председа влади Словенської Республіки Едуард Гегер. Після зустрічі з словацьким колегою високопосадовець зустрівся із журналістами області. Прошу спокійно ставитись до проходження цього опалювального сезону. Якщо десь виникають локальні проблеми, їх вирішує місцева влада, де необхідно уряд буде долучатись. Стосовно субсидій, коштів достатньо. Всі люди, які потребують субсидій, всі їх будуть отримувати, а в червоних зонах будуть отримувати на 50% більше, як це і закладено також рішенням уряду. Тобто, в принципі, ми доволі впевнено, напружено, але впевнено дивимося на проходження цього опалювального сезону. Не оминув і тему поширення коронавірусу. Високопосадовець приємно відмітив, що четверта хвиля пандемії на Закарпатті проходить помірно. Область досі у жовтій зоні. Поцікавився у обласних чиновників, чи немає проблем із постачанням кисню до лікарень. Станом на сьогодні проблем з киснем в Закарпатті немає. Всі наші ліжка, які відведені для ковідних хворих, забезпечені киснем на 100%. Центральна влада і місцева влада не дозволить, щоб в нашому регіоні була проблема з киснем. Тобто зараз в наших лікарнях, там, де це потрібно, робиться розводка, проводиться закупівля станцій.
Анатолій Полосков також нагадав, що наразі область отримала і додаткові кошти від держави, саме для облаштування кисневих станцій у медзакладах краю. Значить, з обласного бюджету 18 мільйонів гривень виділено, і остання субвенція з державного бюджету, якщо я правильно пам'ятаю, 27 мільйонів, тобто те, що ми просили, ми отримали. Уряд виділив 400 мільйонів в вересні місяці і порядка 100 мільйонів ще протягом жовтня довиділив на області. Тобто півмільярда розподілено на закупівлю кисневих станцій і кисневих концентраторів. Денис Шмигаль також повідомив, що вже наступного тижня чекають спад захворюваності на COVID-19 по всій Україні. На завершення візиту відвідав пункт масової вакцинації в Ужгороді, який розташований у атріумі Закарпатської ОДА, укотре наголосив на важливості імунізації від ковіду населення. Хотілося б, звичайно, темпи вакцинації пришвидшити, оскільки це єдиний спосіб, про це ми сьогодні, до речі, зі словацькими колегами говорили, це єдиний спосіб, як побороти епідемію в нашій країні, як побороти пандемію в світі. Це вберігає наше життя і здоров'я, тому закликаю, буду закликати вакцинуватись, не переживати. Єдине обмеження – це алергія на вакцини, інших обмежень не існує. Прем'єр каже, щеплення захищає від негативних наслідків недуги. І тільки колективний імунітет допоможе подолати пандемію як в Україні, так і в цілому світі.